Ми вітання. Продовжимо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська. І головні теми на цю годину такі. Виїзні бригади медиків поліклініки Корабельного району Херсона відправились до ветеранів, щоб обстежити їх стан здоров'я. Археологічний музей відкриють у Херсонському державному університеті. Далі про це та інше детальніше. Вимірювання температури, рівня кисню у крові, тиску, експрес-тест на цукор і кардіограма. Усе це вдома. Виїзні бригади медиків поліклініки Корабельного району Херсона відправились до ветеранів, щоб обстежити їх стан здоров'я. Як все відбувалось, бачили кореспонденти Суспільного. Сімейний врач приїхав, невропатолог приїхав. Зробимо кардіограму, візьмемо аналізи. Вірі Чму 92 роки. Вона ветеранка Другої світової війни. Лікарів жінка зустрічає з усмішкою. Говорить, на їх приїзд чекала, хоча і на здоров'я зараз особливо не скаржиться. Навіть по господарству порається сама. Сама за собою ухажую. Сама за собою доглядаю, готую їжу, прибираю. Як не важко, я все роблю. Я стараюсь, стараюсь. Пенсіонерка візиту медиків задоволена. Осмотр пройшов у мене дуже-дуже. Огляд у мене пройшов дуже добре, уважні, мене послухали, оглянули, я дуже задоволена. Це вже інша адреса. Медики прийшли до Клавдії Липай. Вона теж ветеранка, ровесниця Віри Чмут. Жінка розказує, що її турбує. У мене страшно болить спина. У мене дуже болить спина. Подивилися мене. Пенсіонерка мріє, щоб здоров'я її поліпшилось, карантин завершився і можна було вийти на вулицю. Хочу вийти на вулицю. Хочу вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, побути на природі, щоб було здоров'ячко. У вас питання к нам є якісь? Особих немає, так? Да? Ну тоді всього вам доброго, виздоравлюєте, не болієте. Все, що назначено вам, це допоможе. Боль утихне. Невропатолог Олег Березняков говорить, яким є стан цих двох жінок. Взагалі вони почуваються стабільно. Добре відповідали на питання. Скарги були, як і у всіх людей похилого віку. На головний біль, запаморочення, болі у попереку, загальна слабкість. Ми зробили кардіограму, взяли аналіз крові на цукор. Загалом все було в межах норми. Ми призначили лікування. Я думаю, що все в них буде нормально. Сімейна лікарка Анастасія Іващенко говорить, що для людей пенсійного віку важливим є не просто рецепт від лікаря, а спілкування. Просто, щоб вони не падали духом. Для наших літніх людей це дуже важливо, коли в них є підтримка, для того, щоб вони взагалі почували себе дуже добре. До пацієнтів додому сімейні лікарі з вузькоспеціалізованими виїздять не вперше. Людям поважного віку складно дістатися поліклініки самим, а під час карантину цього не радять робити взагалі. Такі виїзди є вдалим варіантом роботи в умовах епідемії, говорить Світлана Пшенична. Бригада лікарів, звичайно, буде вдягнута, як це потрібно, захисні халати, шапочки, маски, рукавички, бахіли. Тобто ми з дотриманням усіх мір предостороги будемо їх оглядати. Це і нас захистить, і у них не буде якогось такого жаху або якогось страху, що ми можемо принести цей вірус до них в квартиру. Ми будемо оглядати ветеранів, які живуть в нашому районі, а також вчора особливо ми оглядали ветеранів-медиків. На жаль, вже дуже багато часу пройшло після великої перемоги, і ветеранів залишилося так багато. Тому, звичайно, ми до них приходимо, ми їх вітаємо, ми їм бажаємо здоров'я, ми їх оглядаємо, призначаємо лікування. І от такий захід протягом 4 днів ми робимо напередодні 9 травня. Ріка Авдієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. В Андріївці Скадовського району один новий випадок захворювання на COVID-19. Тепер у цьому районі відомо про 5 хворих на коронавірусну інфекцію. Про це сьогодні на брифінгу розказав керівник обласного штабу з ліквідації наслідків медико-біологічної надзвичайної ситуації Юрій Ромаскевич. Встановлено 52 особи, які контактували з нею. У всіх з них відібрані біологічний матеріал
для проведення ПЦР-досліджень. На сьогоднішній день дослідження ці ще тривають. Наразі я можу сьогодні ще не підтвердити, але сказати, що один з цих випадків є позитивним. Ми ввечері зможемо вже це оголосити офіційно. Що буде далі? Будемо тривати, дивитися, дослідження триває. Ми в день маємо 3-4 партії ПЛР-тестів, після яких ми далі працюють епідеміологи, первинна мережа, виявляємо, з'ясовуємо контакти, обстежуємо контакти. Нагадаємо, на 7 травня на Херсонщині підтверджено 146 випадків коронавірусної інфекції. Із них 62 людини одужали, двоє померло. За останню добу виявили 3 нові випадки. Загалом в Україні 13 691 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Із них 2396 пацієнтів одужало, 340 летальних. За добу зафіксовано 507 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. У Новомиколаївці Скадовського району приватне підприємство перепрофілювалось на час карантину. Якщо раніше там шили постільну білизну, тепер захисні маски. Детальніше наші кореспонденти. Новомиколаївка – Скадовський район. Тут проживають менше 4 тисяч людей. У центрі села знаходиться підприємство, яке займається пошивом постільної білизни для готелів. Як розказав власник, через карантин підкоригували плани на виробництво. Десь 15-го. Березня припинилось замовлення наші, то ми перейшли працювати на маски, бо потрібна була маски в нашому районі. Володимир Шургалін говорить, що за день відшивають 700-800 масок та розказує, з якого вони матеріалу. По-перше, ми почали шити з того, що мали. Це з б'язі, це з білизни, з постільної білизни тканина, хлопкова тканина. А потім вже це більше всього ми шили з такої тканини. А через деякий час вже почали шити маски дизайнерські, бо потреба в більш дешевих масках вже зникла. Крістіна Шургаліна шиє маски з березня. Вона розповідає про першу дизайнерську. Перша була кружівна. Перша маска була мережевна із в'язі з накладенням трикотажного мережева. Потім ми пішли далі і хотіли вже більше гламуру, тому стали закуповувати тканини з блискітками. І подобається нам більше, звичайно, з блискітками, які переливатимуться на сонці. Очільниця громади Євгенія Глєбова говорить, що багато масок з цього підприємства передали до Скадовська та Голої пристані. Сподівається, що ними користуватимуться і ті, хто працюватимуть у Новомиколаївській амбулаторії, яка зараз ще будується. За словами Євгенії Глєбової, тут шукають сімейних лікарів. Ну, мабуть, як і для всього населення України, змінилося все. Всі ми стали жити в онлайні, всі живемо в масках, дотримуємося карантинних вимог. І тому мусимо пристосовуватися до цих умов і надавати все ж таки належні послуги своїм громадянам. Одним із цих от є будівництво амбулаторії. Будівництво амбулаторії планується завершити до кінця року 2020-го, але можливо це буде і влітку, все залежить від фінансування, ви самі розумієте, яка ситуація в країні, але точно це буде в цьому році. Еріка Авдієва, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина. Новий наземний пожежний гідрант встановили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Скільки він коштує та скільки таких гідрантів треба ще встановити у Херсоні, дізнавалась Анна Тонг. Цей гідрант споруджений не на старому місці. Він йде не на ремонт і на реконструкцію діючих пожежних чи або несправних пожежних гідрантів. Це новий пожежний гідрант, це нова система. Він більш надійний. Крім того, суттєвою різницею є те, що до нього прокладені поліетиленові труби. Це теж безпека, це ж надійність, оперативність реагування на надзвичайні події наших пожежних підрозділів. 1107 на сьогодні їх є. Треба ще замінити ці 1107 і зробити
ну, десь 500, 600, 700. Чим більше, тим краще. Новий пожежний гідран австрійського виробника. До цього використовували вітчизняну продукцію. Термін його експлуатації був 2-3 роки. При цьому вартість близько 6 тисяч гривень. І фактично кожні 2-3 роки треба було його міняти, розповідає директор Херсонського водоканалу Михайло Чемерис. Чим відрізняється цей пожежний гідрант? Пожежний гідрант наземної установки. Він дуже легкий в експлуатації. Гарантійний термін його експлуатації – 10 років. Тобто, якщо на протязі 10 років з ним щось стається, постачальник просто приїжджає і заміняє безкоштовно цей пожежний гідрант. Цього разу гроші на встановлення наземного гідранта не з міського бюджету, а від компанії-постачальника. Херсон – це не перше місто, де встановлюють наше обладнання. Наші перші гідранти були встановлені в Криму, в місті Ялта, в Сімферополі. На сьогоднішній день пожежні гідранти є у Тернополі, в Черкасах, у Києві і зараз у Херсоні. Наша компанія – це австрійська компанія. На ринку в Україні ми працюємо вже більше 17 років. Наша запірна арматура показала свою надійність в мережах водопостачання. Ми вирішили надати можливість для Херсонводоканалу на встановлення і тестування наших пожежних гідрантів наземного типу. Вартість цих гідрантів залежить від його конструкції та глибини його встановлення. Вартість – від 40 до 48 тисяч гривень. У Херсоні збільшиться кількість нових наземних гідрантів, якщо місто профінансує, говорить директор Херсонського водоканалу Михайло Чемерис. Планується з міського бюджету на цей рік 700 тисяч. На жаль, сесія, яка мала була прийняти ці кошти в лютому місяці, не відбулася. Але в найближчий час буде запланована сесія міської ради. Ці кошти вже передбачені. Залишилось тільки за моїми колегами-депутатами підтримати це питання. Анатон, Ігор Паченко, новини на Суспільному, Херсон. Археологічний музей відкриють у Херсонському державному університеті. Таке рішення прийняла вчена рада вишу. Основою музею стануть артефакти, знайдені в археологічних експедиціях. Про це розповів завідувач науково-дослідної археологічної лабораторії Сергій Немцев. Уламки амфор, підсвічників, іншої кераміки, металеві вироби в археологічній лабораторії Державного університету опрацьовуються знахідки торішньої експедиції до городища Скелька. Після чищення і реставрації частина з них, за словами науковця, стане музейними експонатами, частина зберігатиметься у допоміжних фондах. Колекція, яка сформована рахунком в результаті розкопок, коли вона проходить опрацювання з метою музеїфікації, вона може трохи відозмінюватись. Те, що археологом взято для наукового опрацювання, може не війти до складу музейної колекції через те, що вона не може бути збережена і експонована. Сергій Немцев говорить, що основа колекції – знахідки з двох експедицій. До Білозерського поселення, які проводились з 1998 по 2018 силами викладачів, студентів і волонтерів. Торік, продовжує чоловік, археологи вирушили до городища Скелька, яке є багатошаровим і більш давнім. Попередні роботи на городищі Скелька проводились в 78-79 роках експедиції Інституту археології на чолі з Буйських Сергія Борисовича. І він вважав, що городище має або три, або два періоди побутування. Точно там фіксується 4-3 століття, так як на Білозерському, і поселення римського часу, 1 століття до нашої ери, 3 століття нашої ери. І фортифікаційні споруди якраз пов'язані з римським періодом існування поселення на цьому місці. Але Сергій Борисович вважав, що, можливо, існувало ще більш раннє поселення, яке датується 6-5 століттям. Петро Коберник брав участь у експедиціях університету з 2006 року. Дослідження 2014-го для нього стали одним із найпам'ятніших. В процесі шурфування ми знайшли поховання дівчинки, дуже бідне з боку наповнення. Там, тобто, коли її поховали, над нею поставили лише один ліпний горщик. Тобто, скоріш всього, це була якась кочова культура бронзового століття, тобто під час чергової кочевні. Дівчинка з сили якихось причин загинула, і її тут же ж на місці поховали, пролежала вона там декілька тисяч років, і потім я особисто і вся моя експедиція цю дівчинку знову
знову дали їй ім'я, знову дали їй нове життя, тобто витягнули її рештки забуття. Петро Кубирник долучався до 12 археологічних експедицій. Говорить, це важка робота і важливо, що вона не індивідуальна. Результат досягається завдяки командним зусиллям. І поява археологічного музею в Херсоні, на думку чоловіка, є логічним продовженням цієї роботи. Археологія, як будь-яка сфера науки, як будь-яка сфера навіть культури, неможливо, не існує без реципієнта, тобто без людей, які потім спостерігають за результатами цієї науки. Тобто, якщо археологія – це предмет, який базується саме на матеріальній культурі, це сфера історії, яка спеціалізується саме на матеріальних рештках, тому зрозуміло і логічно, що створення музеїв – це великий плюс для нашої археологічної школи, для розвитку взагалі всієї археології нашої Південної України. В археологічному музеї ХДУ будуть представлені усі види знахідок з двох античних поселень у львівської пори. 90% експонатів – це, звісно, кераміка. Там є металеві вироби, невеличка нумізматична колекція, є там теракоти, ну, власне кажучи, все, що потрібно і можна знайти на таких пам'ятниках, воно представлене в нашій колекції. Наталія Тимофієва, Олена Ліщенко, В'ячеслав Ходуць, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Завершився перший тур всеукраїнського творчого фестивалю «Поцілувані Богом». Вперше учасники та організатори працювали дистанційно. Як проходила підготовка, знають кореспонденти Суспільного. Давай зараз ми ще раз розпівку цю заспіваємо. Фа-фа-фа-фанарики. Любов Фогель, одна із суддів фестивалю, передивилася 130 робіт у різних жанрах. Це новий досвід, говорить жінка. Сприйняття відрізняється від того, коли бачиш виступи на сцені. Дуже складно буде дотримуватись усіх норм, які відбуваються, коли конкурс йде наживо. Тому я вважаю, що треба більш детальніше, більш лагідніше відноситись до учасників і їх підтримувати, тому що вдома дуже складно все пояснити, все зрозуміти. Потрібно, щоб батьки все допомагали дитині, щоб гарний був вигляд, щоб гарне було відео. Тому не у кожної дитини є можливість заспівати в мікрофон, і це теж дуже важливо, тому що треба себе проявити найкраще. Серед учасників фестивалю Валерія Спільна. Дівчина займається вокалом рік. Зараз уроки продовжуються дистанційно. It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The barefoot king composing hallelujah. За час карантину Валерія брала участь у 6 дистанційних вокальних конкурсах, в тому числі і міжнародних. Займаюся вдома, но беру участь у дистанційних фестивалях. На даний момент я взяла вже участь у 6 дистанційних фестивалях. 2 з них – це було у різних країнах – Словакія та Польща. Перші місця забрала. 13-річна Марія – одна з 3 ведучих фестивалю. Умови роботи та підготовка змінилися, говорить дівчина. Доводиться пристосовуватися. Читання сценарію відбувається онлайн. Взагалі я вже вела фестивалі, але в такому форматі, в дистанційному, це для мене такий перший опит. Це дуже цікаво. Складності, звичайно, є. Це, по-перше, у зв'язку, тому що часто він проривається, щось можна недочути. Оксана Пономарьова, одна з організаторів фестивалю, розповідає, що, незважаючи на новий формат проведення, у дистанційних конкурсів є позитивні сторони. Зокрема, вдалося розширити жанри представлених робіт. До вокалу, хореографії та сценічного читання долучилися живопис і хендмейд. Під час першого туру учасники надсилають нам свої відео своїх виступів, ми надсилаємо їх членам журі. І я вважаю, що в такому форматі набагато краще оцінювати, бо
кожен з членів журі, по-перше, робить це тоді, коли в нього є бажання, є вільний час. Кожен може досить добре передивитися, зробити якісь зауваження, які ми обов'язково надсилаємо учасникам. Я вважаю, що дуже добре те, що кожен учасник у нас отримує всі оцінки журі. Такі собі рецензії, тобто зауваження, побажання, і перед участю у другому турі вже може перезаписати свій виступ або надіслати інший. Географія фестивалю майже вся Україна, говорить співорганізатор Андрій Ярьоменко. Активність учасників не знизилася порівняно з минулими фестивалями, коли журі переглядало виступи на сцені. Такого формату фестивалю ми ніколи не проводили, але час диктує свої умови, і тому ми вирішили провести фестиваль саме у такому форматі. Як на будь-якому фестивалі, у нас є ведучі, з якими ми спілкуємось, займаємось онлайн. Дякуємо усім інтернет-платформам, які дають змогу нам займатися, бачити наших учнів, адже це спілкування, це репетиції. І вони дуже жваво у нас проходять, тому ми дуже задоволені, що в такий складний час ми змогли знайти такий формат проведення фестивалю. По завершенні карантину, розповідають організатори фестивалю, відбудеться гала-концерт, на якому роботи фіналістів глядачі зможуть побачити та почути вживу. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт Суспільне медіа. До зустрічі о 20:30.